Масляний шимер – це дуже актуальна тема для того, щоб влітку яскраво сяяти на сонці. І сьогодні я покажу простий відеорецепт виготовлення шимеру для тіла. Але його особливість в тому, що мійки не будуть випадати в осад, як в звичайних оліях, адже ми будемо використовувати спеціальний заусник для олій під назвою Коасілік-15. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр». Додивляйтесь це відео до кінця, обов'язково напишіть нам в коментарях, чи робили ви шимери раніше, а також не забувайте прочитати цікаву статтю про мійки, їх розмір та особливості використання мійки відповідно до їх розміру. Для виготовлення цього засобу для тіла мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати такий засіб дуже легко та швидко. Для цього я беру чистий простерилізований стакан і додаю 3 емоленти, а саме Plantasens Olive LD в кількості 40%. Еутанол G або це октилдодеканол 30%, та цетіол C5 або кококаприлат в кількості 10%. Така основа дасть нам чудову суху олійку, яка буде швидко вбиратися шкірою і гарно зберігатися з часом. Далі до суміші емолентів я додаю базову олію мигдалю 6,5% та олію жожоба 5%. Олійки ви можете замінювати на ті, які у вас є в наявності, але не беріть тверді батери, щоб не отримати важкий для шкіри готовий шимер. Далі до суміші я додам 0,5% вітаміну Е для стабілізації суміші, а також багатий на антиоксиданти СО2 екстракт моркви в кількості 0,5%. І далі, щоб трішки загустити масляну суміш, я додаю спеціальний загусник Коасілік-15 в кількості 5%. Коасілік – це дуже мілкий порошок, який візуально схожий на сніг. Я дуже обережно перемішаю його за допомогою ложечки і далі я буду вимішувати його на магнітній мішалці на невеликій швидкості. І після створення легкого гелю я додам суміш сяючих мік, а саме 0,5% бежевої міки Pearl Pink, 1% бронзової Colorona Bronze та 1% дуже сяючої золотої міки Gold 24 карат. Але одразу хочу сказати, що з кольорами та відсотком додавання мік ви можете експериментувати, як вам забажається. Тут немає ніяких рамок. Ви можете створювати срібні, рожеві чи золотисті шимери. Якщо хочете, щоб засіб був безбарний та залишав великі сяючі часточки, обирайте міку великого розміру. А якщо хочете надати шкірі відтінку з невеликим мерехтінням, тоді обирайте міку маленького розміру. В своєму рецепті я поєднала міки різних розмірів. Зараз ви можете побачити, який привабливий засіб в мене вийшов. І головне, що шимер дуже швидко вбирається шкірою, не залишаючи жирного відчуття. А завдяки загуснику Коасілік-15 міки не випадають в осад і рівномірно розподіляються по всьому шимеру. Також я рекомендую вам перейти до перегляду іншого рецепту, який я створювала у вигляді легкої емульсії холодним способом. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!